І керівництво Франції розмірковує про можливе відправлення військ в Україну щонайменше з минулого літа, пише про це видання «Le Monde». За даними джерел, у лютому Макрон у вузькому колі заявив, що цього року йому, ймовірно, таки доведеться відправити невеликий контингент до Одеси. Тоді ж у лютому президент Франції припустив введення військ для допомоги Україні. Це вже стосується Північно-Атлантичного альянсу. Однак додав, що наразі серед європейських країн консенсусу щодо такого кроку немає. Днями французький лідер знову підтвердив свої плани розмістити західні війська в Україні. Наземна операція з участю західних військ в Україні може бути потрібною в якийсь момент, наголосив Еммануель Макрон. Нагадаю, раніше на початку вторгнення Росії президент Франції застерігав від приниження Москви, закликав до збереження дипломатичних каналів з російським диктатором Путіним. І перспективи відправлення французьких і не тільки французьких військ на територію нашої держави будемо далі обговорювати з директором агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ в 2014-15 роках Віктор Ягун долучається до нашого ефіру. Доброго дня, пане Вікторе, мої вітання. Доброго здоров'я. Отже, на французькому телебаченні вже обговорюють ймовірні сценарії і дислокацію розміщення французьких військ на території нашої держави по Дніпру і, власне, на україно-білоруському кордону. Наскільки це ймовірний сценарій? І чи вже позитивний сигнал, що почали говорити про це? Давайте почнемо з того, що це позитивний сигнал. І то, що вони розуміють про можливість такої операції – це вже плюс. Сьогодні я прочитав новину про те, що про це саме говорив вже і колишній міністр оборони Великобританії. Він так само казав, що британці можуть приєднатися до цієї місії. Чому Франція і Британія? Тому що що французи, що британці мають спеціальні підрозділи, такі експедиційні корпуса. У Франції це іноземний легіон, в Британії це спеціальні підрозділи для виконання місій в інших країнах. Ми знаємо, що Британія – це колишня імперія, і дуже багато країн було далеко від материка, від метрополії. І вони мали цей експедиційний корпус, який готовий в будь-який момент пересунутися туди, куди необхідно. І ну, це, зокрема, можна було побачити по війні з Аргентиною, Фалклендс де Мальвіни, Мальвінські або Фалклендські острови, коли Великобританія в дуже короткий час підготувалася і спромоглася висунутися далеко від своєї території значні бойові сили. Тому ці країни готові в будь-який момент, як буде прийнято остаточне рішення щодо переміщення на Україну. Справді оця ситуація, яка говорить про те, що розміщення десь в тій самій Одесі на територіях близьких до Дніпра і на кордоні з Білоруссю, це якраз ті критичні точки, які би справді звільнили досить значні сили України, які зараз забезпечують прикриття цих напрямків від російських і білоруських військ. А от що ця історія, якщо вона стане ймовірною, можливо, означатиме для Російської Федерації? Тому що оті ж Франції полковник, який робив ось це припущення про розміщення військ, сказав, що це може стати червоними лініями для Російської Федерації і може змусити Росію сісти за стіл перемовин саме на українських умовах. Але в Британії, про яку ви згадували, міністр МЗС говорить про те, що такі війська можуть стати законними цілями для Російської Федерації. Ну, не знаю, треба розуміти, що вони ж не самі прибудуть. Вони прибудуть, напевно, з підкріпленням, з забезпеченням прикриття із повітря. І безпосередня атака на ці війська, які не будуть приховуватися там, да? Ну, як росіяни говорять, що от там десь іноземний легіон, там десь хтось воює, натівці якісь воюють. Але підтверджень вони ніяк не поставляють. А тут буде офіційне підтвердження, що це база, яка стоїть під охороною там Франції або Великобританії. І удар по цим базам, це буде означати оголошення війни або Франції, або Великобританії. А це, на хвилинку,
ядерні держави. Угу. Тобто ви ведете до того, що в такому разі конфлікт може загострюватися, і ось ці реальні, і ось ці погрози Путіна, що якщо французькі війська будуть в Україні, можуть спровокувати Росію завдати ядерного удару. Ні, то, що він ядерний удар не завдасть по цим військам, це однозначно. Я маю на увазі, що сама присутність цих військ під своїм прапором і легально на цій території означатиме, що якщо Росія завдасть по них удар, вона буде завдавати удар не просто по військовим, які знаходяться на території України, а саме по військових той чи іншої країни. І таким чином затягує їх в конфлікт. Чи це потрібно Росії? Ну, не знаю, подивимося. А як ви можете трактувати поведінку української влади в цій ситуації? Тому що міністр МЗС Дмитро Кулеба говорить, що не йдеться про безпосереднє відправлення військ іноземних легіонів на лінію фронту. Йдеться тільки про навчання і допомогу нашим військовим, грубо кажучи, в тилу. Президент Володимир Зеленський акцентує увагу на тому, що ми взагалі нічого не просили, якщо буде йтися теж тільки про навчання. Чому? Ну, це така пасивна роль, чи ми дуже обережні в цьому питанні поки що? Ні, ми просто обережні в цьому питанні, тому що рішення справді не прийнято і говорити нема про що. Про що говорити? Ми не можемо заздалегідь говорити про то чи інше питання без нас. Угу. Тобто Україна тут має якось активніше долучатися і переконувати інші країни, що нам ці війська потрібні для підсилення, і яку роль саме вони мають виконувати, чи ні? Я думаю, що це предмет дуже далекої перспективи розмов. Ми говоримо зараз про якісь теоретичні речі, про які поки що ніхто не приймав рішення. Тому мені важко про це казати. Гаразд, якщо говорити про практичні речі, про навчання українських військових, зараз вони переважною мірою відбуваються за кордоном. Британія там навчила вже понад 60 тисяч наших військових. Якщо ці навчання будуть відбуватися на території України, чи буде це ефективніше, дешевше? І чи це так само не провокуватиме Росію якось агресивніше діяти у війні? Слухайте, ми вже так напровокували Росію, що я вже не знаю, що від неї ще чекати. По-моєму, мені байдуже, що вони там собі думають чи роблять, навіть із тої ядерної зброї, якщо не будуть бігати туди-сюди. Зрозуміло, що це буде дешевше, ефективніше і краще, але чи буде можливість ефективно це робити, тому що навчання за кордоном – це ж не тільки переміщення наших бійців за кордон, але це наявність підготовлених вже полігонів, наявність спеціального обладнання, зокрема тренажерного, яке вже там присутнє. Його ніхто не буде переміщувати до нас. Інша справа, що можна завершальні якісь етапи там, по формуванню бригад, по їхньому тренуванню перед відправленням на фронт. Ну, це завершальний етап справді можна проводити в Україні. А такі складні речі, як навчання на високотехнологічній зброї, краще проводити за кордоном, де вже є все підготовлено для цього. Пане Вікторе, і наостанок, стосовно того, які ще країни можуть, ну, так би мовити, в перспективі долучитися до ініціативи Макрона, тому що ми побачили, що Сполучені Штати Америки проти, а Італія категорично проти, Німеччина взагалі сказала, що не варто це робити, аби не провокувати зайвий раз Росію. Ну, я думаю, що несподівано буде, можливо, для когось, що це можуть бути і наші найближчі сусіди, це і поляки, і литовці, естонці, можливо, хтось з країн Скандинавії. Тобто коаліція насправді досить велика, і вона попередньо, фахівці нараховували понад 10 країн, які, в принципі, готові той чи інший кількісний контингент відправити в Україну. Угу. І тобто ми розуміємо, якщо ці країни відправляють контингент, то вони відправляють і зброю, ну і так само, можливо, системи ППО, правильно ж? Я думаю, так, це повноцінний підрозділ, який буде прикриватися як по землі, так і, ну, він буде озброєний своєю штатною технікою і прикриватися з землі протиповітряним такою парасолькою.
Зрозуміло, дякуємо вам за роз'яснення і за ті акценти, які прозвучали в нашому ефірі. Віктор Ягун, директор агентства реформування сектору безпеки.